У Луцьку попрощалися із загиблим героєм Олександром Ульяницьким. Серце 52-річного захисника перестало битися ще 7 жовтня минулого року. Він загинув поблизу села Нова Кам'янка на Херсонщині. Прощалися із воїном у кафедральному соборі Святої Трійці. Олександр славно завершив своє життя. Він звершив подвиг. Він віддав те своє, що є дуже дорогим, своє молоде життя для того, щоб ми з вами жили. Для того, щоб Україна не була в рабстві Московії. У війську Олександр Ульяницький виконував обов'язки стрільця санітара гірсько-штурмової роти. Гідно та мужньо боровся із загарбниками. Нині сказати дякую та віддати шану герою прийшли рідні, друзі, бойові побратими та небайдужі мешканці міста. Кожен християнин, кожен з нас покликаний віддавати своє життя. Але зазвичай ми це робимо, працюючи на користь суспільства, на славу Божу, служачи Богові і людям. Але більш славно, за прикладом Господа Ісуса Христа, віддати ось так своє життя. Олександра Ульяницького поховали на міському кладовищі у селі Гаражджа. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя.